по воду у масці та захисних рукавичках. Одеські бювети перевели на спеціальний режим роботи. На території бюветного комплексу просять не наближуватись до людей у черзі, одягати засоби індивідуальної безпеки, а на період проведення дезінфекції кранів відходити за межі відмітки жовтого кольору. У комунальному підприємстві «Сервісний центр» наголошують, дотримуючись безпечної дистанції в 1 метр та інших заходів, можна запобігти поширенню COVID-19. Желательно, чтобы все граждане приходили на приемы и в масках, и с перчатки. На данный момент мы стараемся обеспечить всех наших посетителей одноразовыми перчатками, для того, чтобы избежать заражения.